Те, що Андрій, ти кажеш, що це і така візія, як це може там приглушитися, це може бути лише при одній умові, і ти також це розумієш. Коли у нас є український президент, мені зараз взагалі це все нагадує. Знаєте, такий улюблений жарт Авраама Лінкольна, засновник американської демократії. Він приходив і так жартував, і задавав питання всім присутнім. Якщо ми разом всі домовимося солідарно, що хвіст собаки – це лапа, то скільки лап у собаки? Всі так усміхалися, казали, ну раз ми всі домовили, значить 5. Він усміхався, відповідь казав, ні, 4. Тому що навіть якщо ми всі домовимося, що хвіст – це лапа, це ж не лапа. Це ж хвіст. Ми всі домовилися, що в нас є український президент. Але це не означає, що він у нас є. І, можливо, ми маємо справу або з хвостом, або з прихвостним, що ще гірше. Тому що все те, що я бачу, як мою країну здають в руський мір, просто як в ломбард. Ще й при тому намагаються якось на цьому заробити. І пан Синютка сьогодні згадав дуже важливу річ про російський газ. Оцей смердячий, путінський, корумпований, геополітичний, рускомірний путінський газ. Ми сьогодні про це не говорили, але про це обов'язково треба сказати. А ви не задумувались, чому на авансцену всьої геополітики, всіх розкладів, навколо, які зараз навколо України формуються, виходить оцей призабутий, смердячий путінський російський газ. А тому, що 25 листопада 15-го року, 4 роки тому, запам'ятайте цю дату, ми закупили останній кубометр. Ми з цієї газової голки, на якій нас тримали, як неповноцінну, афілійовану, свою сателітну державу руського міра, ми 5 років з того сходили. Ми ходили по всіх стокгольмських арбітражах, ми вставляли «Газпром» по всіх судах, ми на 22 мільярди доларів вставили цей «Газпром». То зараз треба прийти, все умножити на ноль і знову нас відкинути в далекі 90-ті роки, більше коли цього, просто Остапе, оцю енергетичну нашу незалежність знищили. Ми почали будувати інтерконектор, який з'єднає наші підземні газові сховища з півночем Польщі, щоб з Норвегії поставляти. І нас знову садять на цю російську голку. І тут треба сказати, що якраз це є абсолютна небезпека. Чого я очікую оцього 9 числа? І про це також пан Синютка вже говорив. 9 числа відбудеться так званий нормандський формат. Я боюся своєї чуйки, я її готовий розтерзати, тому що вона зараза рідко от коли підводить. От в мене є чуйка. Повна буде фіксація нашої поразки. Його заженуть в газові угоди, взамін за дешевий російський газ, яким він буде відхаркувати здачею всього гуманітарного простору, відкатом всього українського. Він нас просто хоче завести в оцю, я вже не кажу, я кажу це прямо, це буде газова камера для України. І вони чітко прив'яжуть, недаремно зараз той смердячий газ виліз на поверхню. Ми ж про нього не чули вже скільки років, вже й забули, що таке є. Вони нас хочуть назад туди завести, тому що для Путіна це не просто товар. Я останнє ще скажу. Це не економіка. Це такий термін є путіноміка. Це є економіка Путіна, де він дов'язку до російського газу завжди прив'язує просування свого геополітичного інтересу. І тому його газ є дешевий для них, тому що він на маржі зацікавить наших естеблішмент собі заробляти, тобто це є корупційний газ, і відкатувати абсолютно всі українські справи, тому що російський газ дорівнює руський мір. І це є пряма спайка, і тільки ідіот цього не розуміє. От що відбувається зараз.